Як відомо, через війну в Україні страждають не тільки люди. Тисячі хвостатих та чотирилапих братів наших менших залишились на вулиці через недбалість хазяїв, що кинули на призволяще своїх улюбленців, а самі поїхали шукати кращої долі на чужбину. Далеко не всі люди можуть спокійно дивитись на те, як страждають невинні створіння. Юлія – одна з таких. Після початку повномасштабного вторгнення вона організувала в своїй оселі справжній притулок для бездомних тварин, бо не могла спокійно дивитись на покинутих пухнастиків, що потерпали від холоду та голоду. Коли почалася війна, було дуже багато кинутих тварин. Я не могла просто на це не звертати уваги. В інтернеті багато було оголошень, що ось є кошенятко, яке покинули, а люди уїхали. Одне взяла, друге взяла, третє взяла. Дуже багато по вулиці було тварин, які бігають по смітникам, біля дороги. Багато було цуценят, яких просто кинули десь, прив'язали до дерева і поїхали. Я не могла на це не реагувати. Зараз в Юлії живе 3 собаки, 14 котів та кошенят. Коли наша знімальна група була на зйомці, одна кішка народжувала ще маленьких. Серед усіх тварин у власниці притулку є свій улюбленець – пес на ім'я Рекс. Цей кобель – помість бельгійської та німецької вівчарки. Його Юлії залишили переселенці з Харкова. В них було 5 великих собак, одна з яких народила ще цуценят. Рекс народився хворим, з пухлиною в щоці. Юлія вилікувала і виходила дитину війни. За свій кошт дівчина лікує і інших тварин, які потрапляють до неї. Деякі з них виявляються з чисельними травмами. Їх лікування потребує грошей, сил та часу. Багато фінансів також уходить на корма. Якщо просто кормити, ну не лічити, не обрабатувати, нічого, просто кормити, то 1000-2000 в неділю. На харчування та догляд за тваринами Юлія витрачає досить багато коштів. Але і дивитись на страждання цих милих та безневинних створінь вона просто так не може. Тому і продовжує таку свою волонтерську діяльність. Якщо ж і ви не байдужі до долі наших чотирилапих товаришів, допомогти Юлії фінансово можна, відправивши посильну суму за реквізитами, вказаними на екрані або в описі до цього відео. Також можна привезти корм для тварин безпосередньо Юлії або забрати додому кошеня або цуценя. Цим ви також дуже допоможете дівчині з великим серцем та її улюбленцям. Для цього зверніться по телефону, вказаному на екрані.